І так, зараз продовжуємо наносити магію. У нас основа вже висохла, це була фарба. Зараз наносимо так само в дві руки. Насамперед йдеться наноситься сама основа, потім моделюється малюночок. Верхи вже зразу все прокрашені, починаємо малювати. Цю стіну ми нанесли, воно висихає, після повного висихання можна взяти його матеріал і помити.